8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 9 обстрілів із боку російських найманців зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Неподалік Оріхового та поряд із Новотошківським бойовики атакували із заборонених Мінськом важких мінометів, а по захисниках Пісків та Мар'їнки били з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Танки та гаубиці окупантів виявили спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Про це повідомляє українська сторона спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню. За їхніми даними, безпілотник ОБСЄ помітив ворожу військову техніку за межами спеціально виділених місць для їхнього зберігання. Зокрема, неподалік селища Білого стоять 6 гаубиць, біля селища Голубівки – САУ, а поблизу Новоселівки – танк. І ще півсотні бойових машин зафіксували на полігонах біля Круглика та Мануїлівки. У містечку Василівка на Запоріжжі двоє ентузіастів збирають для армійців автомобілі. Кілька з них уже передали на передову. Над чим працюють зараз, знає Сергій Бордюжа. Ну, от так люди допомагають. Хто дасть сідушку, хто дасть радіатор. Автомобілі для армії василівські волонтери збирають від початку війни. Ось так по гвинтиках реставрують давно списану та іржаву техніку. Наразі черга ось цього «Луазу». В течение двух лет я собирал запчасти по всей Украине. Процесс сборки сам, когда при наличии запчастей, идет быстро. Но когда этого нету... Доки Олег відшукує запчастини, його 70-річний напарник за автослюсаря. Это я уже сделал, я уже знаю, что ракез не подведет людей. Я его называю ракезом. Это такой ни горы, ни низу. Он будет лезть кругом. Ну, не подведет. За підмайстра – Шипун Гоша. Лебідь, що мешкає в чоловіка, від нього ні на крок не відходить. Він від мене нікуди не відходить. Я ось там ковиряю, він прийде, встане і стоїть. Оце йде, що мелко, він все у мене забирає. Так, да, це я тебе. Це я тебе. Да, умніше. Якщо над ірокезом роботи ще на кілька місяців, то над цим бобіком майже завершені. Волонтери кажуть, машину обкатають і на фронт. Не нормальна машина. С малым клиентом не пройдет, то у вас, конечно, проедет, включая два моста, пониженную передачу. На черзі волонтерського капремонту ще дві машини, списані в районній лікарні карети швидкої допомоги. Вона отработала вже не 1 мільйон, пройшла, мабуть. Ну, як ви самі бачите, в общем, технічне состояние печальне. Ну, я думаю, за счет наших волонтерів машина получить. Нову жизнь. За наявності запчастин волонтери планують поставити машини на колеса за півроку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. У Миколаєві двоє колишніх військових виготовляли та продавали зброю. Чоловіки облаштували майстерню у помешканні одного з них. Там переробляли травматичну зброю на бойову. Під час трусу правоохоронці вилучили тротилові шашки, ручні гранати, пістолети, електродетонатор та безліч набоїв різного калібру, а ще інструменти. Затриманим загрожує до 7 років за ґратування. В Одесі затримали грабіжників, які напередодні вранці викрали інкасаторські автомобілі з 700 тисячами гривень. Автівку, що обслуговує вуличні термінали, обстріляли з рушниці, забрали гроші і втекли цією ж машиною. За кілька кварталів правоохоронці знайшли покинуте авто, а згодом за місцем проживання затримали і 3 нападників одеситів. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Відповідно до санкцій частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Гучні звільнення і не менш гучні призначення. Ліквідація деяких комісій і створення нового державного органу контролю. Результати засідання уряду, що відбулося напередодні, у нашому сюжеті. Очільнику «Укрзалізниці» Євгену Кравцову вказали на вихід. Кабмін погодив його звільнення. І найближчим часом, за словами Олексія Гончарука, буде оголошено конкурс на посаду голови «Укрзалізниці». Це такий важливий, на нашу думку, крок для перезавантаження всього того, що на цій важливій державній компанії відбувається, було зроблено.
Контракт Кравцова спливав лише наступного року. Заяву про звільнення за власним бажанням очільник УЗ написав перед Новим роком. І така форма передбачає переведення його на посаду заступника міністра інфраструктури. Або ж держава має виплатити йому компенсацію, річну зарплату. А це трохи більше як 7 мільйонів гривень. А от Державне агентство з питань кіно отримало нового керівника. На цю посаду уряд призначив Марину Кудерчук. До цього вона 3 місяці пропрацювала заступницею голови Запорізької облдержадміністрації. Із кіноіндустрією стикалася як керівник комунального закладу «Кіноконцертний зал імені Довженка» Запорізької міської ради та як один із організаторів місцевого кінофестивалю. На цьому ж засіданні Кабмін ліквідував морські екологічні інспекції, що працювали від 2017 року. На думку урядовців, вони неефективні. Контроль за суднами поклали на обласні інспекції, а кожне затримання санкціонуватиме виключно Держекоінспекція. Ми так концентрувалися на таких антикорупційних заходах, традиційно вже досить, прийняли рішення про ліквідацію Кримської, Чорноморської і Азовської морських інспекцій. Ті сигнали, які ми отримали від бізнесу останні місяці, нас абсолютно точно переконують, що вони там скоріше піратством займалися. Урядовці створили інший орган – Офіс контролю викидів у повітря. Прем'єр назвав це першим кроком реформування екологічного стану. І ще нововведення – за порушення вимог пожежної та техногенної безпеки доведеться тепер платити штрафи в десятки разів більші. Мінімальна сума складатиме 500 гривень, а максимальна – майже 9. А от любителі фейкових викликів оперативних служб збідніють на 10 тисяч гривень. Ірина Баглай, телеканал «Інтер». Число жертв нового вірусу зросло вже до 170. Лише в Китаї інфікованих майже 8 тисяч. Водночас тамтешні лікарі повідомляють про уповільнення темпу поширення недуги. Зокрема, у провінції Хубей нових випадків зараження майже на 500 менше, ніж у попередні дні. У зв'язку з епідемією на рік пізніше перенесли чемпіонат світу з легкої атлетики. Змагання мали відбутися в китайському місті Нанкін у березні. Точну дату поки що не призначили. Протести через пенсійну реформу поновилися в Парижі. На вулиці міста вийшли кілька тисяч мітингарів. Законопроєкт про реформу французький парламент почав розглядати у вівторок. Демонстранти вимагають його відкликати. Документ, зокрема, передбачає скасування різних схем нарахування пенсій для кожної окремої професії. Натомість запроваджує єдину систему. Через це тисячі людей втратять пільги. Також у планах уряду було підвищення пенсійного віку із 62 до 64 років. Та через масові протести від цього пункту вирішили відмовитися. Перу потерпає від повеней. Там саме в розпалі сезон дощів, який триватиме до квітня. У містечку Багуа на півночі країни лише за кілька годин зливи вулиці перетворилися на річки. Подекуди рівень води сягає 2 метрів. Затопило перші поверхи будинків. У район лиха спорядили загони рятувальників. Білий Дім опублікував напередодні американський план близькосхідного врегулювання, який у Вашингтоні розробляли майже 3 роки. Дональд Трамп презентував його особисто і запевняється, ініціатива покладе край давній ворожнечі Ізраїлю і Палестини. Ось тільки чи спрацює цей план і що саме він передбачає? Дмитро Анопченко прочитав усі 180 сторінок документа. Якщо подивитися на сам документ, то головне завдання – взаємне визнання і співіснування 2 держав – Ізраїлю і Палестини. Умови теж перераховані. Визнання суверенітету Ізраїлю над єврейськими поселеннями на палестинській території, які існують на зараз, неподільний Єрусалим у Вашингтоні пропонують зробити столицею Ізраїлю, а Східний Єрусалим – столицею Палестини. Угода століття також передбачає повну демілітаризацію сектора Газа. Хамас, Ісламський джихад та інші військові організації на цій території повинні бути роззброєні і повну відмову Палестини від збройної боротьби. І все це в обмін на американські інвестиції, як мінімум 50 мільярдів доларів. Презентацію свого плану Дональд Трамп організував в Білому домі в присутності ізраїльського прем'єра Нетаньяху. Довга промова в прямому ефірі, яку постійно переривали оплесками, і обіцянки, що після всіх неефективних спроб домовитися, саме угода століття дасть результат. У рамках цього плану Єрусалим залишиться неподільною, і це важливо, неподільною столицею Ізраїлю. Я повинен багато зробити для палестинців. Можете мені не аплодувати, але це правда. Це було б нечесно. Я хочу, щоб угода була вигідною і для Палестини, і це буде так.
Ізраїль цей план цілком влаштовує. Нетаньяху відразу ж назвав його реалістичним шляхом до миру і пообіцяв почати переговори з палестинцями. А ось їх самих, схоже, взагалі ніхто не питав. Звістку про оголошення угоди століття в Палестині зустріли масовими протестами. А керівник автономії Махмуд Аббас дав зрозуміти, він не погодиться ні на який інший варіант, крім як визнання Палестини в кордонах 76-го року. Якщо Єрусалим не буде частиною палестинської держави, ми що, приймемо це? І з цим неможливо погодитися. Ми від самого початку говорили «ні». Угоду століття відразу ж жорстко розкритикували в Конгресі. Мовляв, Палестині і Ізраїлю дають взаємовиключні обіцянки. Експерти також кажуть, сторони навряд чи вдасться посадити за стіл переговорів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.